Герої живуть, поки ми їх пам'ятаємо. У храмі Богородиці несподівана радість. Відбулося вручення пам'ятних барельєфів. Більш детально у сюжеті наших кореспондентів. Герої не вмирають. Вони залишаються в нашій пам'яті та в наших серцях. У храмі Богородиці несподівана радість. На території Дніпровської єпархії Православної церкви України відбувся молебень за загиблими захисниками України, а також вручення іменних барельєфів, що виготовляються в пам'ять про загиблих захисників, які виборювали незалежність України ціною власного життя. Насамперед, сьогодні благословенна справа, тому що ми до Дня Покрови Пресвятої Богородиці, а насамперед Українська церква особливо вшановує це свято. І ось ми запросили наших благословенних сімей, які втратили своїх чоловіків, когось син, когось це батько, в когось це брат. І є таке в нас коло материнське, які створили такі барельєфи, тобто присвячені загиблим воїнам. І дуже така унікальна створена історія, тому що зображена Пресвята Богородиця, яка ніби огортає своїм покровом воїна, а внизу фотографія загиблого героя України. І ось ми сьогодні до Дня Покрови зібрались у нашій єпархії Української церкви і разом помолилися, вручили матерям такі барельєфи, які створили меценати, а також добрим словом підтримали насамперед цих родин, які втратили благословенних своїх дітей. І ви знаєте, що дуже особливі відчуття. Тому що ми давно знаємо, що ці сім'ї втратили, давно ми знаємо ці всі події. Але в котрий раз, коли повертаєшся до таких якихось сакральних душевних історій, в котрий раз ти розумієш, що вічні цінності і вічна перемога, вона безперечно за такими сильними і вольовими людьми, яких ми вкотре згадуємо. Я вважаю, є благословенна місія сьогодні і добра справа, яку ми сьогодні звершили в нашому святому Дніпрі. Тому що Дніпро пам'ятає всіх загиблих воїнів, за них молиться постійно і з нами Бог і буде з нами Україна. Церковний зв'язок і православ'я, воно дуже важливе, тому що це підтримка родин в горі, це підтримка нас в радості. Ми йдемо в храм, коли нам складно і важко, тому це дуже важливо. І храм, церква наша, єпархія першими відгукнулись, коли я звернулась за проханням проведення урочистого вручення. Створювати ці барельєфи почала італійська скульпторка, українка за походженням Олена Карамушка. Ще у 2015 році розпочався всеукраїнський проєкт «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України», в рамках якого і створюються ці пам'ятні скульптурні композиції. Пані Олена прилетіла в Україну та навчила групу волонтерів усім тонкощам виготовлення. В рамках проєкту відкрили мистецьку майстерню у Василькові Київської області, де й розпочали виготовлення барельєфів. Наразі відкрито майстерні ще й в Житомирі, Кропивницькому і Дніпрі. На них зображена мати Україна, яка проважає у останній путь загиблого воїна. Родини загиблих, вони пишуть заяву, що вони хочуть мати такий барельєф, і тоді ми виготовляємо його і будемо вручати тоді, коли прийде час. У нас вже було два вручення, а сьогодні ми вручаємо 5, і 16 числа буде вручення у місті П'ятихатки. Представники громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини», втративши своїх рідних, які захищали країну, не впали у відчай, а протягом уже 8 років продовжують допомагати українським воїнам. Він пішов воювати в 14-му, був в Донецькому аеропорті двічі. В 16-му він загинув в жорстокому бою на Світлодарській дузі. Постійно спілкуюся з його побратимами, тому що всі, хто воював в 14-му, в 16-му, в 17-му, вони зараз знову на війні. І тому що вони потребують нашої підтримки, підтримки всього народу України. В 14-му році загинув син мого чоловіка. І ми з тих пір, ми несемо його пам'ять, ми стараємося допомагати тим родинам, які втратили своїх рідних, і стараємося гідно нести пам'ять наших героїв. Всі ці справи і всі ці заходи покликані до одного, що ми тільки під покровом Божої Матері можемо бути сильні, і такий єдиний оберіг
бо ми з вами співаємо «Боже великий єдиний, Боже нам єдність подай». Ось ми проходимо внутрішній іспит, і нам важливо триматися одної великої української сім'ї, родини. Чи це родина воїна, чи волонтера, чи просто доброго, порядного громадянина нашої держави, чи дніпряна в даному випадку. І через те в такий день бажаю, що нам всім сили вистояти, витерпіти, а в даному випадку з нами Бог і сама Україна. З лютого цього року майстерня з виготовлення гіпсових барельєфів почала свою роботу у нашому місті. За цей час відлито близько 25 барельєфів. Даний проєкт – волонтерський для вшанування загиблих воїнів та моральної підтримки їхніх родин. Маргарита Сопільняк, Андрій Лисенко. Новини Д1.